Вітаю. Програма «Політика.UA» продовжує ефір парламентського. Гість нашої студії – директор аналітико-дослідницького центру «Інститут міста» Олександр Сергієнко. Пане Олександр, вітаю. Доброго дня. Ну що ж, триває боротьба за столицю. Позачергові вибори, ймовірно, відбудуться вже 8 грудня. І все ж таки, на вашу думку, хоч голова КМДА вже звільнений, чи це було правильним рішенням складати повноваження перед президентом? По закону, голова будь-якої місцевої державної адміністрації виконує свої обов'язки до призначення нового голови. Це принцип безперервності влади. Я вам цитую закон про місцеві державні адміністрації. Тобто звільняти голову будь-якої адміністрації, чи київської, там, чи будь-якої іншої, без призначення нового, це незаконно. А от інтрига полягає в тому, що є рішення Конституційного суду, яке має найвищу силу в державі, номер 21РП від 25 грудня 2003 року, де чорним по білому записано: головою Київської міської державної адміністрації, саме київської, може бути призначена лише особа, обрана київським міським головою. Тобто, якщо б навіть Кличка звільнили, то призначити можуть тільки його. От таке зачароване коло. А законопроект, який зареєстрований про столицю місто Київ, там він вирішує питання підзвітності голови КМДА і врегульовує повноваження міського голови? Ну, розумієте, є окремо закон про місцеві державні адміністрації, так? І є закон про місцеве самоврядування в Україні. Це базові закони, на підставі яких мають діяти і один посадовець, і інший. В Конституції сказано, що лише особливості, тобто окремі моменти, які не торкаються фундаментальних речей, можуть визначатися законами України. Те, що запропоновано в новій редакції цього закону про столицю, ну, це взагалі перевертає все догори дригом. Наприклад, голова КМДА, якщо він окремо від мера, міського голови, хоча це в законі чітко не прописано. От не прописано і все. Ну там треба було зробити акцент. Так от, голова КМДА тепер має право зупиняти всі рішення Київради, будь-які розпорядження голови, навіть по кадровим питанням. Ну, уявляєте, голова собі підбирає заступника, а йому зверху державний службовець сказує: ні, ти не того бери, а цього бери. До речі, в суспільстві є побоювання, що більше міський голова не зможе нічого вирішувати. Ну, от розумієте, значить, на Київ, на міського голову накладають такий налигач і на Київську міську раду, що вони не зможуть поворушитися ні ліво, ні вправо. Голова КМДА зупинив рішення, подав до суду, а суд може бути через місяць, через півроку, через рік. Ви знаєте, як працює наша система. Це буде просто управлінський параліч в Києві. Або диктат, або параліч. От одне з двох. Пане Олексію, взагалі, на вашу думку, наскільки, окрім офіційних представників, є ще особи, які керують столицею? Розумієте, в інтернеті називають купу прізвищ. Зрозуміло, ну, мер, до нього дзвонять, до нього звертаються. Тобто купа впливів. Всі кажуть про київську корупцію. Це вершина київської корупції. Я прошу, назвіть мені хоч одну кримінальну справу, яка була порушена проти київських чиновників. Я знаю тільки один випадок, чи пару випадків, коли виконувачка обов'язків одного департаменту, яка, до речі, зараз пройшла як «Слуга народу», вона там некоректно подала документи на конкурс, і її попросили піти. І ще один другий такий випадок, я знаю. Але вони не пов'язані жодним чином з корупцією. Вони пов'язані з недотриманням процедури. Так я от прошу, назвіть мені корупцію, називай прізвище там, Микитай, Столар. Ну, у нас є правоохоронна система, ну, є купа цих антикорупційних органів. Будь ласка,
Починайте справи. Починайте. От зараз народний депутат від «Слуги народу» пан Олександр Ткаченко каже, що ми ініціювали аудит. А я бачу на сайті КМДА, що це Кличко ініціював аудит, перевірку всіх. Ну, давайте все-таки будемо трошки коректними. Крім того ж, ви знаєте, люди просто не розуміють, як працює влада. В системі КМДА є управління внутрішнього аудиту. Тобто просто так не проходить, не прокатить, все контролюється. Так само є казначейство, фінансова інспекція. Якби якась гривня була витрачена не за цільовим призначенням, вже було б відповідне представлення. От розумієте? От я хочу, от, крім загального такого галасу, як зараз модно казати, хайпу, я хотів би, хотів би, щоб порушники були покарані. От це принципова позиція. І все ж таки аудит має бути проведений за дорученням прем'єр-міністра Олексія Гончарука до 8 жовтня. Так. На вашу думку, що він може дати? І ці результати, які будуть виявлені, якщо вони будуть поганими, вони мають бути просто оприлюднені, чи будуть звертатися до правоохоронних органів? Це залежить від того, що буде знайдено. Тому що є цільове невикористання, нецільове використання коштів. Є, можливо, інші статті. Якщо дійсно знайдуть щось таке, що відповідає там кримінальному кодексу чи іншому кодексу, то пряма дорога до суду. От. Що стосується, чи побоюся чи ні, я, чесно кажучи, не побоюсь, тому що я знаю статистику. За статистикою, найбільше конкурсів через систему ProZorro здійснила саме Київська міська державна адміністрація. Тобто всі закупівлі, тендери, будь-що, вони проходили через систему ProZorro. Розумієте, будь-який градоначальник, у якого клепка є в голові, він розуміє, скільки у нього недоброжелателі, скажімо так. Тому він не буде підставлятися, він буде затулятися оцією системою ProZorro. От. Якщо знайдуть щось, не знаю. Тоді побачимо. Вже будемо бачити. Пан Андрій Богдан в одному з телевізійних ефірів заявляв, точніше питав у Віталія Кличка, де ваша Прага, критикуючи тим самим розподіл коштів, розвиток міста. І все ж таки, чому саме зараз такий стрімкий розвиток столиці? Це ремонт Шулявського мосту і велосипедно-пішохідний міст, чи як його вже назвали в суспільстві, міст Кличка. Правильно назвали. Дуже красивий міст, да. Стрибали там брати Клички. Але да, у минулому скликанні там у комітеті з питань корупційної діяльності там було багато нарікань, що там є і порушення і з боку ЮНЕСКО, і взагалі дуже багато фактів, які суперечать. ЮНЕСКО неправильно. Значить, зразу кажу, у нас є в Україні 7 чи 8 пам'ятників ЮНЕСКО. На жаль, дніпровські схили до них не відносяться. Цей міст навіть не попадає в охоронну зону. От. Це спекуляція чистої води. Так само спекуляція щодо Праги. Не можна дві країни абсолютно різних, дві столиці абсолютно різних. Там в Празі щось 1 300 000 населення, у нас 4 мільйони. Ділити щось на валовий дохід, на душу населення, якщо вже робити це коректно, як це роблять науковці, ми в нашому інституті, то треба встановлювати паритет купівельної спроможності. У нас чехи їздять пиво пити сюди, в Київ, розумієте? Не в Празі у себе п'ють пиво, а їздять сюди. От давайте порахуємо по паритету купівельної спроможності, і ви побачите, що Київ не на останньому місці, а в числі лідерів. У нас вважається, до речі, це визнано міжнародними рейтингами, що у нас для туризму найвигідніші умови, у нас найменші ціни в Києві. От це факти, які неможливо заперечити. А крім того, я вам скажу, що я бував майже у всіх столицях Європи, північ я там не зачепив. Я вам скажу, що Київ
сьогодні виглядає набагато краще і Праги, і Будапешта, і інших столиць. От, от Барселона, можливо, вона виглядає, але я там тиждень тільки був, може, я якісь квартали не об'їхав. А взагалі, пане Олександр, чи на часі оці такі кардинальні зміни, я маю на увазі, скоро вже старт опалювального сезону? А, ну от чому зараз... Зміти на сайті «Нафтогазу» взагалі інформація, що 14 мікрорайонів Києва там на межі зриву опалювального сезону через борги теплопостачальників. Так, це окрема тема. Значить, чому саме зараз піднялася ця хвиля? Ну, зрозуміло, чому. Тому що нова команда прийшла, вона хоче покласти лапу на все, що можна. На жаль, ну так у нас поступають всі президенти, і Зеленський тут не виключення, його навіть не можна звинувачувати. Да, він хоче контролювати все. Да, хай. Тому, але ж треба це все робити коректно. От ті наїзди з боку Богдана, я перепрошую за таке слово, вони не дуже коректні, вони навіть межують з нечемністю, щоб не сказати з хамством. До речі, нещодавно він сам заявив, що ймовірно буде балотуватися на пост. Ой, я вас умоляю, я дуже хотів би на це подивитися, от як він з тріском програє. Уж вже хто-хто, а Богдан програє в нокаути, влитий. Да. Тому це все піар-кроки. Коли нема реальних справ, реальних досягнень, тоді треба пустити інформаційну хвилю. От практично чим займається зараз нова владна команда. Щодо опалювального сезону. Ситуація взагалі пікова усюди. В Києві якраз, я перепрошую, є фінансовий резерв. Це 2 мільярди доларів міський бюджет, який може витримати будь-які форс-мажори. А от по Україні є багато міст, місцеві теплокомуненерго, які в боргах, як в шовках. Нафтогаз накручує їм штрафні санкції. Та сама Сміла. Там гроші, люди заплатили, гроші тривіально вкрали, це ще років 3 тому. І у них кожен раз опалювальний сезон – це катастрофа, початок. Ви пам'ятаєте, що в минулому році президентом особисто Порошенко відкривав опалювальний сезон. І така ситуація в державі. І от зараз якраз новий уряд пана Гончарука повинен був би за допомогою фракції «Слуги народу» в парламенті розв'язати це питання. Дуже просто. Треба всі штрафи і пені, які «Нафтогаз» виставляє, списати зараз. Почати все з чистого аркушу. От, якщо є якісь борги, то ймовірно дати субвенції чи якісь займи з державного бюджету, щоб вивести всі теплокомуненерго в нуль. Це перша необхідна умова, тому що за законом вони не можуть отримати газ, якщо вони не сплатять 100% наперед. А як вони можуть сплатити, якщо населення сплачує через місяць? Розумієте, це насправді катастрофічна ситуація. В Києві приблизно те ж саме. Якісь за 14 мікрорайонів це фантастика, тому що у нас два постачальника теплової енергії, Дарницька ТЕЦ і Київтеплоенерго, у яких фінансовий стан більш-менш. Хоча дійсно населення має борги. До речі, аби контролювати таких собі недобросовісних теплопостачальників, Міністерство регіонального розвитку хоче запровадити державну комунальну інспекцію. Жилетка. Яка буде контролювати. Да, щоб поплакатися. Уже цих контролюючих органів у нас стільки створено, а толку немає з них. От скажіть, прийде інспектор до вас в квартиру. Він каже, у мене холодно. А як встановити? Чи це вікна погані, чи це двері? Є якісь об'єктивні приладі, які вимірюють щільність вікон і дверей? Все це буде сяо-ляо. От, якщо ви сподобаєтесь інспектору, він вам напише, да, все в порядку, це теплоносій поганий. А як виміряти температуру теплоносія? У вас стоїть на батареї лічильник? От питання на засип. Ні, в мене не стоїть. Не стоїть. Так він не стоїть у 95% українців. Розумієте, нема об'єктивних приладів, щоб встановити об'єктивні показники.
Без цього вся ця комунальна інспекція буде громовідвідом. От будуть сварити, ледь не сказав нехороше слово, будуть сварити не уряд, не президента, не Верховну Раду, а буде сварити інспекцію. До неї буде звертатися, а вони такі-сякі погані, вони мене не захистили перед монополістом. Так, а що ж робити тоді? Як ефективно, як ефективно контролювати цих постачальників? Нинішньому міністру самоврядування, розвитку громад свого часу, коли вона очолювала робочу групу з написання нової редакції про закону про житлово-комунальне господарство, я, чи послуги, я казав, що починати треба з поквартирного обліку. Саме в кожній квартирі лічильник, який буде контролювати температуру теплоносія, його обсяг, обсяги води, і ще й дистанційно передавати їх куди треба, не ходити знімати, не архаїка по телефону дзвонити, називати цифри. Ну це на голову не налазить. Замість цього в закон було написано, що комерційним приладом обліку є загальнобудинковий. Тобто нас повертають той самий колгосп, в якому ми жили там 70-80 років і ще й 20 років незалежності. Коли ви платите за себе і за того хлопця, який не заплатив. От так, подивились загальнобудинковий, розкидали те, що не вистачає по всім квартирам і плати. От така ситуація. А якщо будинок є співвласним ОСББ? Тобто це ні? У них теж свої проблеми. У них теж є неплатники. І вони так само перекриваються за рахунок інших. У них є якийсь там фінансовий резерв, вони з одної статті знімають і розраховуються за всіх боржників для того, щоб їм не відключили воду. Бо їм воду, опалення, все, що завгодно. Бо їм миттєво перекривають, розумієте? Але проблема боржників в ОСББ нікуди не зникає. До тих пір, поки у нас не буде квартирного або індивідуального, як записано в законі, обліку і можливості відключення чи зменшення до певного там рівня подачі, ну, трошки прохолодніше ви не платите, ми вам трошки прохолодніше зробимо теплоносій. От. До тих пір нічого не буде. Люди ж, розумієте, люди у нас насправді дуже сумлінні платники. Вони знають, що їх не можна відключити, але вони платять. Тому що всі розуміють, що нестача коштів у комунальників – це колапс. Розумієте, якщо підприємство не отримує гроші за свою продукцію, вона занепадає. Страждають в першу чергу люди, тому в цьому не зацікавлені. І будуть страждати люди. Тому у нас насправді рівень платежів багато років тримався більше 94-96%. Лише останній рік він впав нижче 90%, але це пов'язано з цією специфікою, що у нас газ стрімко подорожчав. У нас було 1500, потім 3600, а потім 7200, а зараз десь 8. Це просто неадекватна тарифна політика, і це питання якраз до нової влади. Все ж таки сподіваємось на краще, пане Олександре. Я вам дякую за розмову. І нашим телеглядачам нагадую, що гостем нашої студії був директор аналітико-дослідницького центру Інститут міста Олександр Сергієнко. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей!